Всім самий величезний-величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Сьогодні в нас огляд акційних продуктів ВАТБ з 7 по 13 червня включно. Ну, звичайно ж, будемо купувати морозиво Гран-прі від Ласунки. Дуже хороша знижка. 45% з різними смаками. Манго з малиновою підваркою, какао з соусом, какао ріжок 26,50. Я вже приготував свій золотий маркер і тому буду відмічати самі найкращі знижки. А я думаю, що ви будете теж у своїх записниках записувати самі найкращі знижки, самі найкращі акції на наступний тиждень. Тому давайте розпочнемо. 45% знижки на морозиво, я думаю, що всі будуть купувати, тому відмічаємо «да». Да? Да. Я обов'язково спробую, згадаю смак, давно не купував ці морозиво Гран-прі. Далі у нас йде сир український, вага 350 грамів, а до речі, я не сказав ріжок, 155 грамів. Дуже хороша вага і дуже хороша ціна. Так, сир український, 350 грам вага, ціна 35,90. Теж хороша ціна. Я не знаю, може хтось купує на ринку. Я чомусь купую завжди в магазині. Ось. Тому ціна хороша, але я чомусь віддаю перевагу іншій марці. Але ціна, знижка хороша. Тому, хто купує сири в пакетах, в магазині, в супермаркетах, тому я обведу. Знижка хороша. Тут у нас ковбаса золотиста, своя лінія, кілограм 250 гривень. 42% знижки, тому, звичайно, теж скажемо, що це хороша ціна на цю палочку. Тут у нас ідуть ранкові сосиски фаршеві, да? Розумний вибір, 330 грам упаковка, знижка 35%. Вага цих, так, сосисок 330 грам, 35% знижки, 23 гривні. Теж можна сказати, хороша, нормальна знижка, ціна на ранкові. Масло, молокія. Але зверніть увагу, упаковка йде 180 грамів. Знижка майже 30%, 45 гривень 73% і 50 гривень 82%. Солодко-вершкове. Можна купувати. Тут в нас олія. На олію знижки дуже-дуже хороші. Зверніть увагу, олія від своя лінія. Маленька півлітрова 31 гривня 90 копійок. Олія 900 мл 49,90. Так, це у нас була рафінована, не рафінована. 50 гривень 90 копійок. І 3-літрова 176,90. Це теж хороші знижки, можна сказати. 900 мл йде пляшка, тому можна взяти. Хто ще не запасся олією? Зверніть увагу на ось цей делюкс рис круглозернистий Камоліно. Це хороший рис, хто його брав, зі мною погодиться. Тут є цілий кілограм за 50 гривень, знижка 20%. І гортаємо далі акційний журнал, подивимося, що там у нас далі. Тут в нас чіпси, хто полюбляє чіпсоїди, знижка на чіпси 30%. Вага 110 грам 27,90 і вага 200 грам 44,90. Чіпси від своя лінія з різними смаками. Тому, хто полюбляє, будь ласка, я такі чіпси, мені такі не смакують чомусь, не знаю. Так, фігурні вироби від своя лінія, такі я купував, ось ці сметана та цибулю. Ну такі, під кіношку може бути. Вага 150 грам. 25,50. Тут у нас морозиво. Пів кілограма. Не знаю, що це за морозиво. Максимус
із шоколадною крихтою та шматочком печива. Пів кілограма – 101 гривня. Морозиво. Великий стакан від своя лінія. Вага морозива – 85 грам, не такий вже і великий. 17,90. Тут у нас бісквіт по 9,90. Бісквітне тістечко – 17,30. Від Данісімо. Ну, Данісімо – непогана фірма. 17,30 теж ціна не з дешевих. Тут для наших котиків консерва 415 грам 26,90. Це хороша знижка 24%, ціна добра. Сухий корм 400 грам 31 гривня. Зверніть увагу, якщо ваші котики їдять таке, можна зараз зекономити і купити сухий та мокрий консерву. Віскас пакет 85 грам 12,90. 10% знижки. Паста Sensodent 75 мл 75 гривень, відсотків 40 знижка. 64 гривні 100 мл і 60 гривень 100 мл. Тобто відновлення та захист, екстра відбілювання і щоденний захист. Тобто на будь-який, на будь-яку потребу для ваших зубів. Знижка на пасту 40%. Теж зверніть увагу, хороші знижки 40%. Хто користується такою пастою, я знаю, що вона хороша. Мабуть, я теж візьму, ще подумаю. І можна зекономити хороші кошти. Жіноча гігієна Котекс 16 та 12 штук упаковці 50 гривень. 46 велика упаковка, майже 49 гривень. Так, тут в нас ковбаса брауншвейцька, кілограм 510 гривень. Ковбаса від Добров Салямі, італійська, кілограм 383 гривні. Тут в нас вироби м'ясомістки, тобто вироб, який містить якісь... Відсоток м'яса, як я кажу, для вегетаріанців, розумний вибір, 300 грам, майже 40 гривень. Тут у нас паштет домашній з грудинкою, своя лінія, вага 125 грам, 12,90. Пельмені від торгової марки Левада, 900 грам, 133 гривні, з яловичиною та свининою, креветки нерозібрані. 900 грам, 198 гривень майже. Гриби печериці мариновані, вага 280 грам, 46 гривень. Закуска пікнік з бужениною, 200 грам, 32 гривні, 40 копійок. Сир плавлений торгової марки «Золотий резерв», 70 грам, 14,40. Сир «Радамер» з кипками, 150 грам, 60 гривень. Тут в нас каша. Подобається мені ця каша. Відрозумний вибір АТБ. Вага 340 грам. Горохова зі свининою 38 і гречана зі свининою 42 гривні. Шоколад Міленіум. На цей тиждень він буде трішки дорожчий. По 35 гривень 60 копійок. І вже не 110, а 100 грам. Корона. Плитка 85 грам, 24,50, чорний з кремовою начинкою і подрібненим кокосовим горіхом. Зефір глазурований від своя лінія, вага 300 грам, 43 гривні. Ось такі були знижки на продукти в нас. Так, це в нас іде ще тут, ще трошки щось. Тут у нас ще кава Амбасадор, бачу. Чай. Зараз приберу вазонки свої. Чудові вазонки, за якими, які не потрібно, яких не потрібно ні підливати. Амбасадор 250 грам 15,20.
Натуральна смажена мелена, чай англійський, королівський, крупнолистовий 100 грам 64 гривні, виноград 24 гривні, 200 грам, своя лінія, сьогодні багато знижок. Багато сьогодні продуктів на знижці. Молоко згущене, варене і риска нежирне від своя лінія 370 грам 42 гривні. Зубна паста Пронамель дитяча 50 мл 70 гривень. Мило антибактеріальне в упаковці 560 грам 35 гривень. Хороша ціна. Можна купити, зекономити теж кошти. Перелити в свою тару. Мило тверде брусок 100 грам 10 гривень. Підгузки для дорослих 10 штук в упаковці 175 гривень. Підгузки трусики Гіглес 195 гривень, 30,24 штуки в упаковці. А ті, що йдуть 20 штук в упаковці, 170 гривень. Серветки вологі Гіглес 72 штуки, 27 гривень. Миючий засіб для посуди Фея 450 мл, 31 гривня 50 копійок. Я не знаю, як він миє. Я мию інакшим засобом. Титан. Рідина для миття скла. Спрей. 750 мл. 59 гривень. 40 копійок. Гель універсальний. Жасмін. Жасмін лаванда з марсельським милом. Ой-ой-ой. Вошен фрі торгова марка. 4 кг. 175 гривень. Гривень. Ну, я думаю, що це хороша ціна на цю вагу. А от як він пере, я не знаю. Я до сих пір ще свій Ocean Free не відкривав. Допираю. Чим я допираю? Не пам'ятаю, який я купив. Якийсь такий теж непопулярний. Хоча мені здається, Ocean Free популярний. Ну що ж, далі йде промгрупа. Я промгрупу буду знімати в окремому відео, тому що я бачив по статистиці, що промгрупу не дуже сильно дивляться. Тому промгрупа буде в іншому відео. Кому буде цікаво, заходьте згодом. Всім дякую за ваші перегляди, за ваші лайки. Мирного всім неба. І бажаю всім економних покупок, як завжди. Не хворійте і до зустрічі.